Добрий вечір. Стартує прем'єра політичного ток-шоу «Мир чи війна». У студії в найближчі дві ефірні години. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Добрий вечір. Медична система на межі. Рекорди зі смертності та повільна вакцинація. Чому ми знову опинилися не готовими до коронавірусу і скільки локдаунів нам ще доведеться пережити? Між тим, загострення на Донбасі. Скільки ми ще житимемо між миром та війною? І що зараз відбувається на Сході? Про все це говоримо сьогодні. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Олена Шуляк, народна депутатка від «Слуги народу», Кіра Добрий Рудик, вечір. Народна Добрий депутатка вечір. «Голос», Микола Скорик, народний депутат, опозиційна платформа «За життя», Тарас Загородній, політичний експерт, та Андрій Олександрін, лікар-епідеміолог. І ми чекаємо, Борис Бриль до нас має доєднатися, він запізнюється, оскільки зараз ці хвилини допомагає пацієнту, принаймні таку інформацію маємо. Безумовно, в найближчі хвилини ми очікуємо на нього. Всім добрий вечір ще раз. Також в найближчі хвилини на включенні з нашої студії начальник головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Олег Рубан, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрій Яцина. Також в нашій програмі наші глядачі. Безумовно, карантин вносить свої певні корективи, певні обмеження, тому фізично запросити до студії ми їх не можемо, але в режимі онлайн вони постійно з нами. Ось ви бачите їх на своїх екранах, вони нині в полі вікнах. Шановні учасники ефіру, в будь-який момент вони зможуть звернутися до вас з запитанням, вони зможуть відреагувати реплікою на те, що ви сказали. Тобто це повноцінні учасники нашого ефіру. Я прошу лише до них звернутися до наших редакторів, і вони матимуть змогу в ефірі сказати будь-що, що їм заманеться. Це зафіксували. Ми вітаємо вас, шановні глядачі. Наша медична система вичерпала свій ресурс у війні з ковідом. Це слова міністра охорони здоров'я, який він сказав на початку цього тижня. Я пропоную почати наш ефір з його коментаря. В наших лікарнях перебуває більше 47 тисяч хворих на коронавірусну хворобу. Ми збільшили вже кількість ліжок і потужності нашої медичної системи до просто неймовірних цифр. В нас ліжок з киснем в країні складає, кількість ліжок з киснем складає більше 67 тисяч. І це вже ми дійшли такого певного такого приділу, бо певної межі і збільшувати далі просто немає куди, тому що інші хвороби не робили канікул. Кажуть, ці слова міністр охорони здоров'я сказав у понеділок. Угу. Після того ми мали кілька рекордів зі смертності. Такої великої кількості в нас не було півроку назад. І ми одразу увійшли у декілька рекордів. Ми станом на сьогодні треті в Європі за кількістю летальних випадків. І, на жаль, ця статистика погіршується. Сьогодні ми маємо знову під 20 тисяч хворих. І де ця межа? Чи вистачить нам лікарів, чи вистачить в них сил боротися і протистояти хворобі? Напевно, що перше питання у мене до лікаря, пане Андрію. До вас, чи є ще резерв наших медиків? Ситуация на самом деле предсказуемая была. Еще в прошлом году мы видели огромную нехватку медицинского персонала. Я сегодня встречался со своей коллегой, которая работает в одном из научно-исследовательском институте. И за последние буквально 3 месяца у них уволилось 30% анестезиологов. Это говорит о том, что на сегодняшний день уже медики настолько истощены, и они уже не могут просто оказывать медицинские условия, точнее медицинские услуги в тех условиях, в которых мы все оказались. И хочу еще раз подчеркнуть, что COVID-19 не является сугубо медицинской проблемой, это проблема поведенческая, поэтому исключительно возлагать всю ответственность на систему здравоохранения или на Министерство здравоохранения на сегодняшний день нельзя. На сегодняшний день за поведение в большей части отвечают у нас центральные органы исполнительной власти, такие как Национальная полиция и Держпродспоживслужба. Поэтому медики – это пожарники, которые занимаются пожаротушением от неадекватности и неэффективности той же самой Национальной полиции, которую мы на сегодняшний день наблюдаем. А дозвольте еще одно маленькое уточнение, не буду рухатись далі по гостям. Якщо понад 66 тисяч медиків виїхало, понад 34 тисячі звільнилось, за віком звільнилось. В такому разі ось цей ресурс, можливо, вибачте за такий цинізм, але це зараз воїн, які стоять на цьому фронті. Як от ви можете оцінити дії держави? Чому вона не може забезпечити, зокрема, медиків, щоб зберегти ось цю одиницю в нашій країні?
это, опять же, проблема комплексная. И вообще нужно все рассматривать. Мне очень нравится такой лоббизм со стороны Всемирной организации здравоохранения, когда они говорят, для того, чтобы что-то начинать делать, что-то внедрять, нужно иметь приверженность руководства. Мы не видим пока приверженности со стороны первых лиц государства по поводу создания условий, при которых медицинским сотрудникам было бы комфортно работать. Это и материальное поощрение, и условия труда безопасные непосредственно в клиниках. И второе, это мультимодальный подход. Мультимодального подхода, к сожалению, мы тоже не видим. Опять же, на примере ковида у нас все, как ЦАП Ветбулайло, у нас на сегодняшний день только министр здравоохранения, и на него идут все, скажем так, нарекания по поводу пробелов в государственной системе. Ну, повернемося до взагалі ситуації в країні, і до тих великих цифр, які ми щоденно бачимо у статистиці. Напевно, пані Олена, ви як представник влади сьогодні, у нас до вас питання. Вчора ми знаємо, що був виїзне, було засідання комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради. Вони їздили до Одеси. І там один із кричущих, все те, що я сьогодні побачила в дописах у народної депутатки, про те, що є лікарня, яка на балансі Укрзалізниці, і там з виділених і на папері зі 100 ліжок працює фактично лише 60. Тобто частина з них не може надавати допомогу, хоча кошти на цю лікарню були, на ці ліжка місця були. То чому у нас така ситуація? Це ж не поодинокі випадки. Ми таки чули по декількох областях. Чому так? Ну, я почну з того, що коли COVID-19 прийшов до України, то в нас взагалі кількість ліжок з підведеним киснем, вона рахувалася там буквально 2000 ліжок на всю країну. Зараз у нас ліжок більше, ніж 65 тисяч, а загальних ліжок, які виділені саме під лікування хворих з коронавірусом, складає більше 74 тисяч. Коли піднялося питання, що не вистачає ліжок, було запропоновано максимально використовувати різні відомчі лікарні. Такими лікарнями якраз є лікарні Укрзалізниці. Ми знаємо, що такі лікарні є не тільки там на території міста Одеси, Києва, Дніпра, вони є по всій країні, і вони могли стати тією, скажімо так, вирішальною лікарнею, коли там зовсім не вистачає місць, коли величезний відсоток заповнюваності. Так у нас зараз так само така звичайно ситуація. І уряд зі свого боку було виділено фінансування, ми знаємо про такі випадки. І зараз, коли народні депутати в рамках парламентського контролю починають розбиратися, то дійсно є питання. То хто винен, розібрались вже? Ну, я думаю, що хто винен, будуть потім розбиратися і правоохоронні органи також, але ви розумієте, що ми звикли там 30 років незалежності нашої країни жити в цій системі дописок, приписок, на великий жаль. І я сподіваюся, що цей урок, який ми зараз проходимо з відомчими лікарнями Укрзалізниці, він стане показовим і для різних закладів, не тільки відомчих, але, можливо, і комунальних, да, тому що зараз і місцева влада активно долучається, виділяючи також кошти, наприклад, той же Київ, це майже 6 мільярдів гривень на медичне забезпечення. Ми про це також будемо говорити. Так, просто питання, ну, якщо б ця ситуація була там рік тому, то, ну, ми б розуміли, тому що ми, країна вперше стикнулася з пандемією, не знала. Але минув рік, і у нас, по суті, зараз не вистачає ліжок, а ті, що гроші виділені, вони чомусь не працюють, чомусь ці... На папері все окей, так, а насправді... Чомусь ці палати не запрацювали. Головна проблема не в тому, що не вистачає ліжок, а не вистачає, правильно колега сказав, що не вистачає ще лікарів, тому що ми можемо збудувати мобільні шпиталі, ми можемо закупити обладнання, але людей, які будуть лікувати наших хворих, це дуже така обмежена історія. Знаєте, в мене є буквально декілька цифр. Дивіться, Франція, 100 тисяч померлих людей з початку епідемії. Італія, 112 тисяч. Та же сусідня Польща, більше ніж 57 тисяч. В Україні станом на сьогодні 37 тисяч. І я вважаю, що це все величезна заслуга саме наших медиків, які працюють 24/7. Я, до речі, сама буквально там тиждень тому перехворіла коронавірусом, і можу сказати, що наші медики – це надзвичайна професійність, надзвичайна, знаєте, така витримка. Безумовно, з цим ніхто не сперечається, але їм потрібно допомагати, в тому числі коштами. Тому що, вибачте, можливо, це банальне запитання, але був фонд створений, і гроші пішли за нецільовим використанням, так? Ну,
Хтось каже про те, що на дороги так, окей, це потрібно. Але давайте, хтось каже, дивіться, оскільки в нас немає медиків, оскільки медики виїжджають, потрібно просто їм було збільшити зарплати, надати відповідні умови. Цього, на жаль, не було зроблено. Так. Безумовно. Тримати. Це дуже проста історія. Ковідний фонд, він складався з декілька, скажімо так, витрат. Одна частина витрат, вони були предназначені для медичного використання. І, до речі, не всі кошти, які предназначалися для використання МОЗу, були використані в повному обсязі, були ще й зали. Вже а інша частина була немає, для того, так, ми ж все згадуємо, а інша частина для того, щоб підтримувати економіку України, тому що фонд ковід для боротьби з пандемією з COVID-19 це не лише про маски, окей, про кисень, це ще й про те, щоб не зупинити економіку. Нам потрібно виплачувати пенсії, виплачувати заробітні плати тим же лікарям. Звичайно. Він також в пріоритеті. Дякуємо дуже, пане Микола. Скажіть, будь ласка, як ви зараз оцінюєте динаміку боротьби з коронавірусом в Україні? От власне з опозиційної політичної. Ну, ви знаєте, я вчора був присутній на засіданні цьому, про яке сказала Катерина. І от я уважно слухав, яке рішення прийняв комітет. От обично такі мероприятия повинні закінчуватися тим, що повинна поступити якась допомога в регіони, в першу чергу, матеріальна. Там об этом взагалі речі не йде. Там йде річ сконцентрована на трьох вопросах. Перший вопрос – це железнодорожна больниця. Вокруг которой вот эти там 40 коек делают. Там это отдельная тема, скажем, и можно говорить о том, что, я так что понимаю, ограниченность времени. Есть у определенных людей желание эту больницу забрать на фоне нежелания железнодороги заниматься ведомственным. В свое время ведомственное здравоохранение именно железнодорожное было одним из лучших в стране. Они этого не хотят делать. Вторая тема, которой уделено внимание в этом же решении комитета, это разборки вокруг диализного центра, кто там будет получать деньги. И третий вопрос связан с тем, что предложено ускорить моменты, связанные с трансплантацией, операции, связанные с трансплантацией. А что до ковиду? Вопросы по ковиду, там такие рекомендации, доручить администрации, доручить міській раді. То есть речь о том, чтобы была реальная помощь, именно в этом решении его нет. Вот вы сказали о врачах, о медперсонале. У меня есть информация из общения с теми людьми, кто там работает, что под угрозой увольнения запрещают врачам, которые лечат, если они заболевают, ставить им диагноз COVID. Потому что если врач умрет, медицинский работник умрет, он, соответственно, должен будет получить компенсацию для того, чтобы этого не было. Я сам видел в новостях, когда люди судятся, семья судится, то есть доктор принимала больных ковидом, и ей говорят, что вы заразились не во время приема, вы заразились от мужа и так далее, поэтому вы не вправе рассчитывать на компенсацию. Маленькая вот статистика. Я сегодня в новостной ленте увидел, что у нас увеличилось количество вакцинированных полностью вот двумя прививками. У нас людей составило 5 человек. Так, для сравнения, в Беларуси уже больше 26 тысяч людей, которые получили полную прививку, не говоря о странах Европы, где количество таких людей исчисляется миллионами. Я полностью согласен с тем, что, наверное, перепрофилирование. Пане, у нас відсоток все-таки там вакцинованих меньше, и у нас по вакцинации целый блок присвячений. Мы будем говорить на наступному тижні. Так, бо зараз маємо у нас включення, ми хочемо послухати, поспілкуватися з лікарем. Це... Да, з лікарем. Це, зокрема, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрій Яцина. Добрий вечір, вітаємо вас, пане Юрію. Доброго вечора, студія. Добрий вечір. Так, отже, пане Юрій, дивіться, в МОЗ кажуть про те, що у західній частині України зараз ситуація поліпшується, тобто вона набагато краща. Якщо раніше був пік, то зараз вже частина областей виходить. Скажіть, будь ласка, як там все насправді зараз відбувається, яка поточна ситуація? От з перших вуст хотілося б у вас дізнатися. Ну, інформація достовірна, абсолютно. Якщо брати початок цього року, особливо березень місяць, то ми були в піку. На даний час, якщо говорити чітко про лікарню, яку я очолюю, Закарпатська обласна клінічна лікарня, то якщо у нас розвернуто 200 ліжок, то на даний час у нас зайнято 68. Рахуємо, що третя частина. І зараз активно виписуються хворі. Зайняті 68 із 200 відведених для ковід. На даний час поступлення зменшилися, виписка збільшилася. Ця ситуація дійсно відповідає дійсності. На даний час ми маємо
можливість, мабуть, вже поступово готуватися до помаранчевої зони. І на це вже акцентувала і обласна рада, і, мабуть, і Центральна комісія буде вирішувати це питання. Я бачу, що у нас питання так серед гостей. Кіра Руда, хочу поставити вам питання. Це народна депутатка «Голос». Пане Яцина, доброго вечора. Мене звати Кіра Рудик. Я сама з Ужгорода, і всі мої родичі живуть в Ужгороді. І всі телефонують завжди з проханням допомогти знайти вільні місця в лікарнях. Скажіть, будь ласка, ці 68 вільних місць – це місця з підведеним киснем? Це не вільні місця, а 68 зайнятих із 200. Всі інші вони вже мають підведений кисень? На рахунок кисню доповідаю. В лікарні є 20 точок центрального кисню від генератора. Забезпечені киснем 120 ліжок. А зайнято на сьогодні тільки 68. Знаходиться на кисневій терапії. На сьогоднішній день у нас 55 пацієнтів. Зараз ми монтуємо нову кисневу станцію, більш потужну, яка забезпечить нам 35 точок центрального кисню. Взагалі в Закарпатській області всі лікарні на період початку цієї третьої хвилі були забезпечені на 80% киснем за рахунок центрального і за рахунок концентраторів кисневих. Зрозуміло, абсолютно. Тобто 120 під'єднані до кисню з 268 з 200 зайняті. Є запитання в пана Олександріна, будь ласка. Я хотів би поблагодарити колегу, тому що я знаю, це один із небольших из немногих менеджеров здравоохранения, который обращает внимание на мероприятия инфекционного контроля. Я знаю не понаслышке, вот мои коллеги работали в этом лечебном учреждении, что данный главный врач, он действительно создает безопасные условия для минимизации внутрибольничного распространения COVID-19, для сохранения здоровья медиков и сохранения здоровья пациентов. Поэтому огромное спасибо. Я считаю, что опыт как раз данного лечебного учреждения нужно распространять, тому що у нас мало таких лечебних учреждень в стране. Тому огромне спасибо, низький поклон. Дякуємо, почули. Да. Ще до вас питання з приводу заяв міністра охорони здоров'я, який зараз вже нам каже про те, що у нас ми будемо бачити цифри 25 щотижня хворих, і тоді дійсно медична система не витримає. Як ви бачите себе розвиток і які, можливо, ваші заклики, ваші поради сьогодні міністерству? Ну, з часом, як розвивалася кількість інфікованих ковідом, ми відповідно збільшували кількість ліжок у лікарні. На даний час я можу запевнити, що ми з своєю проблемою справилися в закладі і взагалі в області. По мірі поступлення хворих, збільшення кількості, ми відповідно розширювали потужності і відповідно вирішували всі питання. У нас немає текучості кадрів. Ні один лікар із лікарні нікуди не пішов за кордон. Єдині, скажімо, звільнення, заміни – це молодший і середній медичний персонал. У нас кожен медичний працівник, який працює в ковіді, забезпечений зарплатою, відповідно, трьохразовою плюс. Відповідно, всі працівники, які у нас працюють у ковіді, вони отримують безкоштовне харчування, і всі медикаменти у закладі для пацієнтів безкоштовні. Я це з чистою совістю заявляю. У нас пацієнт медикаменти не купляє. Що робити країні, ваші поради? Стисло, як стримати зараз цей сплеск коронавірусу? Стримати сплеск коронавірусу можна тільки одним варіантом. Це дотримання карантинних вимог жорстко. У нас, коли пішов сплеск, ми активно включилися всі медичні працівники, адміністрація підтримала і, відповідно, почали робити активну роботу серед населення. Ну, відповідно, і отримали результат. Пане Юрію, ми вам дуже дякуємо за ваші відповіді, за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Це був Юрій Яцина, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні. Дякуємо ще раз. Дякуємо дуже. Давайте звернемо увагу на картини. Друзі, ми розуміємо, що ви, коли заходили до цієї студії, одразу не звернули увагу на ці картини, але це невід'ємна частина інтер'єру. Це картини роботи українських молодих митців, українських молодих художників. Вони таким чином, в такій формі, проявляють, зокрема, своє ставлення на папері.
так, до тих ключових проблем, які ми обговорюємо. Сьогодні це ковід, а сьогодні це Донбас. Про карантин, про вакцинацію ми поговоримо буквально за 4 хвилинки. На коротку рекламу сходимо і повернемося.